Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 21. І так, завдання у нас наступне. Вибери дроби, що дорівнюють одиниці, та з їх літер склади назву улюбленої пори року більшості дітлахів. А яка в тебе улюблена пора року? Чому? І так, давайте розглянемо. У нас є набір дробів з літерами. Для того, щоб вибрати дроби, які дорівнюють одиниці, вони повинні відповідати такій властивості, що чисельник і знаменник повинні дорівнювати, бути однаковими. І, тобто чисельник, поділений на знаменник, дорівнює одиниці. Ну, наприклад, 2 ділити на 2. Давайте по черзі розглянемо кожен із дробів і запишемо їх, ті, які відповідають цієї умови, що дорівнюють одиниці, тобто, що чисельник і знаменник однакові, запишемо їх окремо. І так, давайте розглянемо. 9 десятих. 9 не дорівнює 10, тобто це дріб не дорівнює одиниці. 15 п'ятнадцятих. Так. Це чисельник і знаменник однакові, при діленні дорівнює одиниці, запишемо. 15 п'ятнадцятих. Це літера О. Далі, 9 дев'ятих. Чисельник і знаменник однакові, при діленні буде одиниця, відповідає нашим умовам. 9 дев'ятих. Це літера Т. Далі 4 тринадцятих. 4 не дорівнює 13, тобто приділений це не одиниця, пропускаємо. Не відповідає нашим умовам. 2 других. 2 ділити на 2. Пишемо. Відповідає. 2 ділено на 2. Це буква літера Л. 1/3. Чисельник не дорівнює знаменнику. Пропускаємо. 7/19. Також 7 не дорівнює 19. Пропускаємо. І ось 7/7. Так, відповідає. 7/7. Це літера І. І так, не важко побачити, що це слово літо. Тобто одна з улюблених пір року більшості дітлахів – літо. Чому? Ну, по-перше, тому що літом канікули. Далі. Не треба робити уроки. Дітлахи відпочивають, загоряють, займаються спортом. І так далі. І так, запишемо відповідь. Це літо. Улюблена пора дітлахів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.